Доброго дня, шановні колеги. Значить, хто займався продуктами бджільництва заготівлею бджолиного обніжжя, той стикався з проблемою вимірювання вологості. Я з нею також зіткнувся з цією проблемою, тому вирішив придбати собі прилад, яким би можна було виміряти вологість в бджолиному обніжжі. Зараз я вам продемонструю, як працює роботу цього прилада. Набираємо бджолиного обніжжя в спеціальний контейнер. Спеціальний такий контейнер до цього приладу. Тобто ми підготовлюємо зараз пробу для дослідження. Пробу для дослідження підготовлюємо. Закриваємо його. Ставимо пристрій, який нам його утримує. Вибираємо, закладаємо, потушаємо сам пристрій, прилад, заставляємо контейнер всередину пристрою. 16,7 вологість того обніжжя бджолиного, яке я дослідив. Можемо перепровірити ще раз. Беремо включальник. Ставимо. 16,8. Ну, за технічними характеристиками похибка можлива. Похибка 0,3. Ну, давайте ще раз попробуємо. 17. Тобто ми починали 16,8, 17,2. 0,2 похибка. 16,9. Ну, ось так працює. Так працює прилад. Я його придбав, тому що в мене виникла проблема. Коли я реалізував обніжжя бджолини, велику партію, на другий день мені зателефонував покупець і сказав, що воно сире і просимо забрати його для досушки. Я йому довів, що воно не сире, що воно може. Він чим ти перевіряв? Ну тоді я возив в спеціалізовану лабораторію для досліджень і вирішив, що мені необхідний такий прилад для експрес-визначення вологості в бджолиному обніжжі. Цей прилад я замовив в лабораторії науковій, його протестували. Як він працює, я не знаю. Сказали, що це фізика, а як саме я не фізик, тому не цікавився. Я готовий прийняти від бджолярів України на дослідження бджолини обніжжя, на вимірювання вологості в бджолиному обніжжі, ну, за якусь там досить малу плату, ваша пересилка і грам 100-150-50 бджолиного обніжжя, я вам повідомлю, який процент вологості в надісланих зразках. Більш за те, в мене є домовленість із цією лабораторією, вони можуть виготовлювати, тестувати і надсилати ось такі прилади всім бажаючим. Тому всіх прошу до співпраці, кому це цікаво. Пишіть коментарі,
Телефонуйте за телефоном 098-570-1789. Звати мене Євгеній Зіновійович. Проживаю я в місті Ірпені Київської області. Дякую за увагу.